Так, пане Іван, ви включаєте тепловізор, підкреслюю, включаєте тепловізор. Оцей тоненький кабельок, що йде до вас в комплекті, Type-C запихаєте сюди, і чорний вихід тюльпана в чорний вхід магістрального кабеля. Видно вам? І потім чорний вихід магістрального кабеля, от він, в посадочне гніздо. Отут він збоку вмикається, монітор, і в результаті він загорається. І дивіться, зараз я спробую. О! Вам видно зображення, його треба просто налаштовувати, бо я одною рукою. От вам видно зображення, ходить. От так буде навіть краще. Ну, зараз спробую ще на. О, он видно Юру за столом і так далі. Наступне, буває, що оця кнопочка АВ1, АВ2 вмикає, вимикає. Отак, от бачите? Все. Тепер оця кнопочка вмикає, вимикає просто монітор. Так, теж зрозуміло. І вмикає, вимикає монітор. Ще ось оця кнопочка збоку, отут от такий пеньочок. Включає, виключає. Все. Це дуже просто. Все.